цього поєдинка. Ну, ми ще раз дивимося. Так, ми ще раз дивимося цей епізод, і Долганський, і Павло Рибинок дали пробити. Просто продавив домовий Віда Рибинка. І хорошо использовал этот стандартное положение. Ну, болівальники Київського Динамо сьогодні вони можуть радіти, тому що їхня команда здобула хай і не таку переконливу, проте все ж перемогу. Полтавські вболівальники можуть бути задоволеним тим, як їхня команда билася проти гранда українського футболу. Проти команда, яка б'ється за Лігу чемпіонів, і ми знову бачимо домогою Віду. Футболіста, який багато помилок на зборах наробив. І бачимо, що сьогодні він дуже впевнено виглядав на фоні полтавської команди і потихеньку знаходить він себе у київській команді. Вони Андрій Ярмоленко грою Динамо. Бачимо статистику цього протистояння, мінімальна перевага. І бачимо, яке володіння м'ячем. 10-7 за ударами. Дякуємо за увагу. З вами були Роман Бебов та Андрій Несмачний. На все добре. Всього хорошого.